не склянка не розіб'ють, а потроще добряче, казали колись в Одесі. У нашому випадку машини не побилися, але роботи для спеціалістів із рятування додали добряче. Проспектом Богдана Хмельницького, бік вулиці Університетської, бігли Toyota та УАЗ-2106. Водій шістки, що рухалися позаду, дещо відволікся від керування та не встиг зреагувати вчасно на зміну дорожньої ситуації. І ось на тобі маєш. Шістка наздогнала Toyota. Люди при цьому травм та ушкоджень не зазнали.